Розумієте, ми до них не доступні. Дзвінок з Криму у нас є. Добрий вечір. Алло, добрый вечер. Извините за мою дуже гарную украинскую мову, но вопрос, я на русском обращусь, если можно. Игорь, не хотели бы вы пойти в политику? Ага. Спасибо за вопрос. Дивіться, я не хотів би піти в політику. Мені 57 років, я вже міг туди піти. Ну, ви собі уявляєте, скільки було виборів в парламент, куди ще завгодно. Я не хотів. Мені кричали в деяких містах Кондратюка в мери. Одним з цих міст було Запоріжжя. Я стояв біля мера і біля двох депутатів, а весь Майдан кричав, я сказав, люди, ми приїхали співати караоке на Майдані. Мені цим видом діяльності не хочеться займатися. Чому? Ну, а хто цим має займатися? Ну диви... Хвилиночку. Сивоху призначили радником секретаря РНБО. Він погодився на це. Він на це погодився і він хоче займатися. Якщо до мене звернуться, я відмовлюсь. Я розумію, що тут є, у мене зараз є сумління совісті, да? Останні 5 років. Тому що, вибач, окей, я реалізував своє бажання, що зробити для країни, там, якимись грошима, якими допомагав Хоч б я почитав твою біографію, скільки ти поробив важливих речей. Це не означає, що повинен займатися політикою. Це окремий вид діяльності. В тебе є позиція, чітка громадянська позиція. Дивись, вона багатьом імпонує. Значить, є такий прекрасний вислів про Володю Зеленського. Хороший чоловік – це не професія. Про його як президента. Я не хочу бути невігласом в політиці. Для того, щоб стати мені політиком, мені треба, очевидно, піти шляхом, там, не знаю, яких пару каденцій Верховної Ради, паралельно навчаючись. Я не люблю людей, ті, яких немає освіти. Вони для мене ноль. Тому що я розумію, що люди без освіти роблять найбільші біди на цій планеті. Їм не вистачає. Я тобі кажу, не в зраді проблема, а в дурості. Просто людина думає, що це може бути. А це елементарно доводиться, що це дурість. Це ти сам тебе так оцінюєш. Я не даремно... Це моя позиція. Я на початку програми сказав, що все, що я говорю, це мої думки. Правильно.